Зберігала в ньому гроші останні кілька років. Фінустанова ж працювала на ринку понад два десятиліття та на початку 2014-го припинила видавати вклади. Вклад нельзя было даже переоформить на других людей, потому что, ну, как бы банки это, ну, запрещали делать. На самом деле это незаконно. То есть есть юридические обоснования, когда вклад можно переводить и на другое лицо. Такі ж проблеми у більшості вкладників, які прийшли під стіни НБУ. Гроші не жарт, тож емоції зашкалювали. Утім, що робити, ніхто не знає. Дати пояснення вимагали власники фінустанови. Позвоніть, хто є? Ось Матюка, хай принесе сюди. Банкірів так і не дочекалися. Ніхто не вийшов із теплих кабінетів Нацбанку. Люди обурені. Регулятор та фонд гарантування вкладів лише годують обіцянками. Ситуація, ну, як би, обстоїть дуже печальна, тому що ввели временную администрацию. Хотя месяц назад обещали, что банк будут как-то рефинансировать и спасать. Та рефінансування банк, що працює понад два десятиліття та входив у двадцятку найнадійніших, так і не отримав. Фахівці розводять руками. Принцип, за яким Нацбанк роздає гроші, абсолютно незрозумілий. Немає ні критеріїв, за якими обирають банки, ні норм щодо розміру допомоги. Рефінансування українських банків відбувається лише по відношенню до тих банківських структур, які так чи інакше наближені до владної групи, яка в певний момент є владою, або за принципом, на жаль, відкату. Умови рефінансування, запропоновані НБУ, спрямовані на ліквідацію невгодних банків, вважає колишній перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Слідом за ВАП та Сіті-Комерцбанком з ринку можуть вилетіти інші топові фінустанови. Це може остаточно зруйнувати довіру населення до банківської системи. Нацбанк рішив? Эти банки он, грубо говоря, разорил. Потом может решить, ему не понравится какой-то другой, третий разорить. То есть нету четкого понимания, зачем это делается. Тож армія ошуканих вкладників найімовірніше зростатиме. Багато людей хотіло приїхати з інших городів, вот, нас підтримали. Та люди не збираються миритися зі зникненням своїх депозитів. Висувають вимоги до регулятора, просять допомоги в Мінфіну, звертаються до судів і сподіваються, що новий парламент та уряд нарешті зважать на їхні проблеми. Інакше погрожують зібрати під НБУ фінансовий майдан проти недолугих банкірів. Антон Пшеничний, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Бізнес». Столичні власники кіосків нагадали міській владі обіцянку протидіяти незаконному встановленню яток. Одну із таких споруд на вулиці Кутузова вони завантажили на евакуатори і збиралися доставити під стіни КМДА. Однак задум зламався, коли на місце прибув наряд міліції, а також представники благоустрою. Підприємці змінили тактику, мовляв, евакуатор викликав хтось інший, а вони прийшли лише спостерігати. Тож виправдовуватися за все довелося водієві. Давайте разберемся с водителем, какие ему нужны документы, для того, чтобы его спокойно вывести. Вы мне даете свои данные, что вы, ну, докажете, что я ее демонтировал, ну, при вашем присутствии. Ну, что вы, ну, что вы были, видели, что я ее возил отсюда. А то сейчас напишут, что я ее украл. Нова фінансова допомога Україні від Сполучених Штатів Америки. Київ отримує майже 34,5 мільйона.